У суботу, 12 вересня, на Хустщині представили команду політичної партії «Слуга народу», яка візьме участь у місцевих виборах. Локацію обрали символічно – Хустський замок. Команду Хустщини підтримали народні депутати України від Закарпаття та голова Закарпатської ОДА Олексій Петров, який очолив список «Слуги народу» на виборах до обласної ради. Саме ця історія про вашу відповідальність. Тому що саме ви будете гостувати на своїй території і відповідати перед своєю громадою. Ці вибори – це будуть вибори не про привілеї, не про престиж. Це будуть вибори про відповідальність і професіоналізм. Я впевнений, що бачу перед собою волонтерів, які разом зі мною хочуть щось зробити для того, щоб ваш рідний край розвивався. І щоб люди, які тут проживають, стали щасливими. Кандидатів на місцеві вибори представив керівник Хустського районного осередку партії «Слуга народу» Василь Губаль. Каже, вирішив із командою балотуватися від провладної політсили, оскільки вважає, що президент і його команда в Україні працюють чесно. Людей підбирав особисто. Запевняє, місцеві кандидати не потребують великих зарплат та премій, лише підтримки від людей. Що ми йдемо прозоро, чесно і відверто. Ми запропонували місту, нашому міському виборцю, нових, молодих, креативних людей. З новими ідеями, повністю нових людей, які не були в політиці. Що стосується району, звичайно, що в районі, в селах є місцеві лідери, є місцеві активні лідери громадської думки. І тут був підбір і досвіду. Кандидати в депутати, які будуть представляти населені пункти, вони мають авторитет в селах. До Хустської команди «Слуг» увійшли підприємці, лікарі та освітяни. Чинні депутати рад різних рівнів, сільські голови, які мають здобутки у своїй справі. Перед нами, майбутніми головами об'єднаних територіальних громад, стоїть дуже відповідальна місія – об'єднати громади, об'єднати населені пункти, об'єднати жителів, які різні ментальністю, які різні національністю, об'єднати і поставити план розвитку громад. Ми сформували тут хорошу команду, яка буде втілювати всі предметні і пріоритетні цілі всеукраїнського рівня нашої політичної сили. Розуміємо, що лише в комунікації вертикалі влади можна зараз прогресивно втілити всі реформи, заплановані і урядом, і президентом, і органами місцевого самоврядування. Адже децентралізаційні процеси завершились. Наприкінці події відбулося символічне дійство. Учасники, віддавши шану державному символу прапору України, винесли і розгорнули ще два прапори – міста Хуст і Хустського району – на знак об'єднання Хущини та шани до рідного краю.